Цей поверх у слідчому ізоляторі виділений для військовополонених росіян. Їх тримають окремо від інших ув'язнених заради безпеки самих полонених. З тієї ж причини ДВ не може називати, де саме розташований ізолятор. У цій камері семеро людей різного віку. Усі мали контракт зі Збройними силами РФ. Артем – рядовий солдат танкових військ. Розповідає, що приєднався до так званої спецоперації, бо вірив у її ідею. Просто почалася розсилка в інтернеті у нас, в Росії. Потрібні на роботу люди у місто Донецьк. Я через соцмережі зв'язався з одним. Мені сказали 30 березня прибути на КПП «Мар'ївка». Це в Ростовській області. Я туди прибув, і там уже контракт на мене чекав. Механіком-водієм Т-72, тобто на танк. Так я в Донецьку швиденько пройшов навчання за 2-3 дні. З одного боку, багато там політики. Так, надивився. У нас, знаєте, по телевізору дуже красиво розповідають. Нібито ми за добру справу йдемо воювати. А насправді це зовсім не так. Тільки тут очі відкрилися. Артем у складі 100-ї бригади так званої ДНР поїхав воювати у Запорізьку область. Його танк підбили. Я навіть у полон до Азова потрапив і не бачив ніяких фашистів. Надали першу допомогу, у мене були сильні опіки, на обличчі ще лишилися. Годували, цигарки давали, ніхто нічого. Навпаки, так само питали. Ну що, бачиш ти тут десь фашистів? Гірке розчарування просто у своїй владі, в народі, який її підтримує. Інший полонений – Роман із міста Виборг Ленінградської області. Розповідає, що їхав в Україну нібито роздавати гуманітарну допомогу. Потрапив у полон на Харківщині. Чесно кажучи, трохи обманули. Спершу обіцяли, що ми будемо займатися гуманітаркою. Мене одразу кинули в темну на передову, ось до хлопців. 6 днів під обстрілами. На 7-й день усіх підняли і їдемо. Був поранений під час бою, свої кинули. І на наступний день взяли у полон військовослужбовці Збройних сил України. Надали невідкладну допомогу, доставили. Уже в місці утримання полонених у Романа дістали осколки з ніг і рук. Умовами утримання чоловік задоволений. Щодня заходять, питають, чи треба щось. Без питань. Якщо є можливість, нам це нададуть. Харчування збалансоване. Здебільшого каші, м'ясо. Сьогодні була кукурудзяна каша з м'ясом. У полонених столові прибори металеві, хоча у звичайних в'язнів пластикові. Співробітники СІЗО на камеру пояснюють, полонені не агресивні, їм нема куди тікати, вони просто чекають обміну. Життя в ізоляторі протікає за розпорядком. Є прогулянки, миття в лазні, триразове харчування. Страви роздають звичайні українські ув'язнені під наглядом охоронців. Це їхня робота. У ще одній камері троє молодих хлопців. Кажуть, особистий час проводять за читанням книжок, які їм дісталися від тюремного бібліотекаря. Куприн, Тургенєв, англійські детективи. Дмитру 20 років, він контрактник. Каже, не усвідомлював, як 24 лютого з Білгородської області потрапив в Україну. В тому-то і справа, що нам не казали, куди ми їдемо. Усі вже дізналися про територію України, коли побачили номерні знаки, прапори. Спитав у командира, що ми тут робимо. Отримав таку відповідь. Не став зайвих запитань. Їдь прямо. Усе. Дмитро стверджує, що їхній підрозділ не заїжджав у села і міста, не перетинався з цивільним населенням. 27 лютого під Прилуками танк, у якому їхав Дмитро, розбили. Він з товаришем склав зброю і здався. З армією точно покінчено. Сім'ю, мабуть, буду створювати. Не знаю. Там видно буде, що далі думати. Треба додому повернутися. Полонений Олег родом з Республіки Карелія. Він потрапив у полон у селі Веселе на Харківщині. Його взвод відступав. Кілька років тому Олега звільнили зі служби за контрактом, але у березні зателефонували з воєнкомату і запропонували взяти участь у так званій спецоперації. Операція йшла вже. Операція уже йшла. Інформацію я дивився в новинах, що говорили там. Насправді, коли я потрапив сюди, уже не сходиться. Я зрозумів, що там усе інакше описують.
все інакше описують. Що тут націоналісти, що тут ЗСУ самі по своїх містах стріляють. Що ЗСУ по своїм містам самі стріляють. Олег каже, що йому обіцяли 2 тижні підготовки і службу в тилу, але через 3 дні після підписання контракту він уже йшов маршем на Харків. Екіпаж МТЛБ у нас був. Я командир відділення. Там кулеметник, людина з кулеметом ніколи не вправлялася. Ти будеш кулеметником, ти гранатометником. РПГ дали йому. Люди навіть не вміли користуватися цією зброєю правильно. Військовий стверджує, що після тижня боїв на передку його взвод захотів повернутися в Росію, але командування не дало дозволу. Подивилися на все, що тут відбувається. Націоналістів тут я не побачив. Жодного. Люди у селах, коли ми заходили у села, відверто нам кажуть: «Ідіть звідси, вам нема що тут робити». Ось такий тиск. Наче ти їм і гуманітарку завозиш. Вони сказали, поки ви тут, село під контролем. Ми з вами. Але ви підете, ЗСУ прийдуть. Ми жити хочемо. Хто прийде там в ЗСУ, тому що ми кажуть, жити хочемо. Але деякі пів села нам кажуть, їдьте додому. Навіщо ви сюди приїхали? Спершу очікували, що люди тут у злиднях. Допомагати будемо. Тут будуть раді нам. А виявилося, все по-іншому. Це психологічно так. Ми зрозуміли, що ми тут не потрібні, що нас надурили. Усі полонені, з якими поспілкувалася ДВ, запевняють, що не обстрілювали мирні села і міста, не цілилися в мирних мешканців. Доказів скоєння ними воєнних злочинів слідчі не виявили. Полонених перевіряли на детекторі брехні. Співробітники СІЗО на камеру розповідають історію полоненого Вадима Шишимаріна. Його теж тримали в цьому ізоляторі. Лише на детекторі брехні росіянин зізнався, що стріляв у мирного жителя Сумщини і вбив його. Полоненого засудили до довічного ув'язнення. У розмові з ДВ жоден полонений не поскаржився на погані умови утримання чи негуманне ставлення. За даними Мін'юсту, лише на харчування, одяг, засоби гігієни і комунальні платежі для одного полоненого потрібно 3 тисячі гривень на місяць. Також є витрати на медичне обладнання, ліки і зарплату персоналу. За словами полонених, їх відвідують співробітники ООН і Червоного Хреста. Вони спілкуються з росіянами, записують їхні дані та історії. Голова місії ООН з прав людини в Україні Матільда Богнер підтверджує, що в знятому СІЗО умови утримання задовільні. І все ж стверджує, що її команда фіксує порушення у ставленні до полонених і з боку України, і з боку Росії. На жаль, у нас є інформація, що безпосередньо після взяття в полон для них є ризик неналежного ставлення і катувань. Їх можуть бити. Ми знаємо про щонайменше один випадок катувань російських полонених електричним струмом і застосування інших методів, зокрема позбавлення сну. Коли їх переводять до СІЗО, за нашою інформацією, до полонених уже ставляться належним чином. Ми також зібрали інформацію з різних джерел і маємо занепокоєння з приводу ставлення до українських полонених. Одразу після взяття в полон їх також можуть бити і катувати, але й після переведення їх до місць утримання вони так само можуть піддаватися катуванням. Наскільки ми розуміємо, умови можуть бути поганими: нестача їжі, антисанітарія, грубе ставлення з боку тюремних наглядачів. Також в ООН занепокоєні наразі непідтвердженою інформацією, що українських полонених тримають в тюрмі «Ізоляція» в Донецьку і схожих установах. Щодо України у представництві вітають початок розслідувань щодо неналежного ставлення до полонених з боку військових. Також наголошують, що полонених варто утримувати в окремих таборах. Загалом ООН закликає обидві сторони стримувати емоції, коли йдеться про військовополонених.